Справа 20. У Мадриді розпочався суд над колишніми лідерами Каталонії, які брали участь в організації референдуму щодо незалежності автономії. Що вимагає для них обвинувачення і чому цю справу вже назвали процесом десятиліття? Тетяна Логунова, докладніше. Доброго ранку всім. Сьогодні ми починаємо слухання в справі за номером 20907. Йдеться про події 2017 року. На лаві підсудних 12 політиків. Усі вони колишні каталонські високопосадовці та активісти, яких звинувачують в організації повстання, закликах до бунту та розтраті державних коштів під час проведення референдуму щодо незалежності. Поруч сидять колишні віцеглава уряду автономії, міністри та депутати регіонального парламенту. А от екс-лідер Каталонії Карлес Пучдемон у залі суду відсутній. Після проведення плебісциту він утік за кордон і зараз перебуває то в Бельгії, то в Німеччині. До процесу, який триватиме щонайменше 3 місяці, прикута увага усієї Іспанії. Сьогоднішнє засідання показували у прямому ефірі, так само транслюватимуть і усі подальші слухання. Офіційний Мадрид хоче продемонструвати максимальну прозорість та неупередженість процесу. Втім, прихильники незалежності Каталонії вимагають іншого. Акції протесту із закликом негайно звільнити підсудних сьогодні пройшли в Барселоні та Мадриді біля будівлі Верховного суду. До мітингарів доєдналися і чинні очільники Каталонії. Сьогодні багато людей в Каталонії відчувають біль. Їм боляче бачити на лаві підсудних людей, які просто принесли каталонцям урни для голосування, щоб вони змогли визначити своє майбутнє на референдумі. Запроторити підсудних за грати вимагають ультраправі. Вони теж вийшли на акцію протесту, щоб захистити єдність Іспанії. Тривалий час сепаратисти кидали виклик іспанській єдності, конституційному порядку та судовим рішенням. І робили це перед обличчям бездіяльності різних іспанських урядів. І особливо уряду Маріано Рахой, який не зміг зупинити переворот. Суд розпочався на тлі політичної нестабільності в країні. Іспанія на порозі дочасних парламентських виборів. Їх оголосять, якщо завтра депутати не проголосують за проект бюджету країни. Для ухвалення прем'єрові Педро Санчесу потрібна підтримка 2 каталонських партій. А вони вже заявили, якщо уряд не піде на поступки у питанні більшої незалежності для регіону, голосуватимуть проти. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».